планово були у нас такі заходи. До кінця робочого дня, щоб ми побачили всі найголовніші об'єкти, які мене як міського голову цікавлять, зокрема. Сполярня – це сміттєсортувальний їхній завод, або сміттєпереробний, як можна сказати. Це водоканал. От, це транспортна їхня модель і управління транспортом. Це цікаві речі, і це за 5 хвилин не подивишся. І фільтрація, і як вони працюють з стоками. Це також цікаво. Я запросив мера міста Конрада Фійовика до міста Чернігова, і він пообіцяв за літні місяці знайти можливість відвідати місто Чернігів. Коли ми спілкувалися з не тільки з Конрадом Фійовиком, а з іншими містами, я особисто не звик просити. Це така неприродна для мене якась позиція. І я боюсь, щоб вони не злякалися, що місто там, значить, розбомбили, що це типу гроші, там все. Ну, от. І я обережно кажу так, що нам потрібна інформація, це не обов'язково муніципальні гроші, інформація про гранти, інформація про урядові програми, інформація, можливо, у вас присутні надпотужні корпорації, в яких є соціальна складова, де вони можуть цю соціальну складову також спрямувати на потреби мешканців міста Чернігова. Тобто, в першу чергу, це інформація. Тобто, ми не місто Чернігів – це не якась піявка, яка хоче присосатися до бюджету міста Жешов чи іншого. Це абсолютно інші стосунки. Поляки надзвичайно відповідально підходять до цієї угоди, і вони розуміють, що Україні треба допомогти. І такі міста, як Жешово, вони розуміють, що вони на кордоні Польщі. Вони все чітко розуміють, і вони розуміють, що якщо Росія проковтне Україну, наступним буде Жешово. Оце, розумієте, ну це така ситуація приблизно, як сьогодні там, за бюджетні кошти міста Чернігова укріплювати, там, робити якісь захисні оборонні споруди навколо міста, які не на території міста, але це не витрати, це економія насправді. Витрати, коли ремонти потім після обстрілів, після бомбардувань. Все витрати. Тому я думаю, що і сьогодні поляки, вони і свідомі цього рішення, що звісно, що подальші стосунки, вони наслідком будуть мати і надання якоїсь допомоги. Яка це буде допомога? Але я базово все-таки, нам би треба все-таки на рівні країни напрацьовувати такі рішення, пакетні, це і законодавчі, це і товарні відносини з нашими країнами-партнерами, щоб ми створювали робочі місця, щоб, розумієте, сьогодні багато є пропозицій таких, значить, давайте ми якусь машину вишлемо в Чернігів, з якої будемо годувати сусідськими людей безкоштовно. Ну, це прекрасна пропозиція, але вона не вирішить тих проблем, які сьогодні є в повній мірі, всіх проблем, які є в Чернігові. Нам треба рухатися вперед, нам треба створювати робочі місця, нам треба товарообмін між містами, між країнами. От, і я сподіваюся, що в місті Жешов ми будемо бачити такого партнера і будемо мати такого партнера, який буде провідником міста в країни Європи, в польські міста, в польський бізнес. От я бачу такі стосунки.